Сцена актової зали Вінницького вищого професійного училища сфери послуг на годину перетворилась на подіум. Модниці продемонстрували роботи майбутніх перукарів. Діти, звичайно, будуть використовувати найсучасніші, найновітніші технології щодо виконання стрижки, укладання волосся. Цьому передувало креативне фарбування. Члени журі – досвідчені знавці перукарської справи. Вони стежили за дотриманням санітарії та гігієни, а також за технікою виконання роботи та відповідністю образів. Ми приймаємо участь у всіх конкурсах. Є можливість завчасно придивитися, підібрати собі тих працівників, які будуть відповідати в подальшому тим вимогам часу, новим тенденціям, направленням. Серед 10 учасників конкурсу лише один юнак. Стереотип про те, що перукар – це жіноча професія, давно розвіявся. Дмитро створив найкращу колекцію номінації «Сучасна стрижка та вкладка» під назвою «У ритмі великого міста». Мені дуже подобається все даний рух. Професія, нею можна творити все, що хочеш, цими волосами, які до тебе не прийшли. Любу стрижку, любу фейт, що хочеш, любу скульптуру, можна сказати. Просто робиш скульптуру, як скульптур. У наступній номінації «Зачіска на довгому волосі» перше місце здобула Ілона Стоколяс із креативною колекцією «Сузір'я гороскопів». А ось бажане гран-прі виборола Олександра Якубовська зі своїми казковими мавками. Моя мама перукар, я вирішила йти по її стежкам, і я вирішила, що ми будемо разом з нею робити людей гарними. Соціальні партнери подарували майбутнім перукарям необхідне обладнання. Заходи, що базуються на такій практиці – гарний шанс працевлаштуватися. Вікторія Вербовецька, Владислав Смолій, телевізійні новини Вінниччини.